Телеканал КРТ представляє Доброго вечора, наші шановні глядачі. Нагадаю, я Руслан Коцаба і нагадаю, я зараз в статусі блогера. На жаль, наш телеканал КРТ закрили, закрили рішенням Національної ради. Ми вже не в ефірі, але ще лишається Ютуб канал, платформа Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. І для початку я всіх вас запрошую підписуватися на наші платформи. Якщо ви хочете дивитися, наші випуски ми все одно. Виходимо в соціальних мережах. Отже, почнемо з підсумкових. Новин дня, перша новина, це президент України Володимир Зеленський сьогодні опублікував відео про те, як він відвідував Львівщину, і в цьому відео він зазначив, до речі, символічно, що він це вчора був міжнародний день миру. А він чомусь зазначив, що ці україно-американські військові навчання це був дуже важливий крок на шляху до євроатлантичної інтеграції, де Америка, де євроатлантична інтеграція? Чому Америка, коли воює з Росією на території України? Одним словом, що з зеленського не сходиться, якийсь такий когнітивний дисонанс. Нагадаю, зараз до України злетілися найсучасніші літаки, гелікоптери. З'їхалася усіляка ця бронетехніка, танки, шманки, причому разом із сотнями зауважте, іноземних вояків. І буквально вчора теж розпочалася польова фаза україно-американських військових навчань з назвою Рапід. Трайден 2020 і теж до цієї теми зведений підрозділ Державної прикордонної служби України упродовж дня називаємо так відточував майстерність під керівництвом знову ж таки іноземних фахівців збройних збройних сил Канади. Де та Канада, де Україна і Румунії? Заняття проходять на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. І від себе нагадаю, так як я пацифіст, і я противник е воєнного вирішення економічних та політичних проблем, нагадаю, що вчора на полігоні в Херсонській області ці військові спалили купу гектарів лісу. Поля, і там вони потім тушили навіть з тими самими гелікоптерами, гасили е, полум'я. Одним словом від від, е, від цієї воєнщини біда не тільки е, мирним людям, ще й екологію цього страждає. І зауважте, вчора ж теж Міжнародний день миру Російська Федерація в свою чергу розпочала військові навчання Кавказ 2020 Їх вони теж називають наймасштабнішими військово-стратегічними навчаннями року. Москва ще в минулому році їх анонсувала, говорячи про те, що саме восени розпочнеться активна фаза маневрів. Додайте сюди ще й ті суперечки геополітичні на світовій арені. Додайте до цього прольоти на територію України штатівських стратегічних бомбардувальників з ядерною зброєю. Ну хіба це не виникає відчуття, що коло звужується, і наша держава, по суті, знаходиться. Замість інтеграції воно знаходиться між молотом і наковальним. Нагадаю, війна, геополітична війна, холодна війна йде між Сполученими Штатами Америки і Росією, але чомусь американські стратегічні бомбардувальники літають на територію України. І не дай Бог щось. Чи літак паде, чи що. Крайні хто буде? Хто від цього буде страждати? Америка чи Росія? Та Україна буде страждати. І тепер новини з інших фронтів не менш смертельно небезпечні ніж військові дії. Американські методи 에, перепрошую, американські медики прогнозують апокалептичну осінь. Апокаліпсис. У США 에, планується 에, біда через посилення пандемії, причиною вони вбачають небажання американців носити маски, ну і відповідно відкриття ужбових Закладів на зауважу саме в Америці розпочався флешмоб, коли і молодь, і люди старшого віку ходять в людних місцях по супермаркетах, по всіх публічних місцях без масок і скандують. Зніміть маски. Тим більше, що всі знають. І це медики підтвердили, що маска для пенсіонера, якого і так отрудне дихання, а воно ще більше йому забирає кисню. І сама маска, яку не міняють зрозуміло що дві години, як це записано у правилах користування цими масками, відповідно, сама маска становить небезпеку, тим, що вологе тепле середовище дуже сприятливе для розвитку. Цих і бактерій, і вірусів, і всяких інших болячок, болячок які викликають пневмонію. До речі, буквально вчора кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки від демократів Джозеф Байден приголомшив своїм прогнозом. Сумновідомий демократ, а сумновідомий, бо тому, що ми знаємо, що він на плівках тих аудіозаписах з Порошенком наговорив, заявив Джозеф Байден, що в Сполучених Штатах від ковіду помруть. Тільки не падайте, будь ласка, помруть 200 мільйонів громадян. Це перепрошую, дві третини їхнього населення. Напевно, все ж таки він наплутав. Ну, знаєте, стареча деменція, можливо, просто не виспався, можливо, він мав на увазі там, 20 тисяч, можливо, 200 тисяч. Ну а в нашій столиці, до речі, за минулу добу виявили 270 хворих, тут в Києві. З них 33 дитини. Хоч з іншого боку, як вони можуть дітей визначити, коли діти. 80% безсимптомно, ну гаразд. Найсумніше семеро людей померли. Ну і за словами мера Віталія Кличка, підтверджених випадків захворювання covid 19 на сьогодні в столиці вже понад 20 тисяч. Точніше, 20 тисяч 28. Ну і теж новина, яку я не можу пропустити, тому що в нас поліцейська держава. Пригадуйте, в нас найбільша кількість поліцейських на душу населення. При цьому всьому ми лідери не тільки по вуличній злочинності. По криміналітету, ми ще й лідери по всіх корупційних діяннях, не тільки в Європі, але й одні з лідерів у світі. Так от, Державне бюро розслідувань ДБР, воно впіймало, задумайтесь, начальника управління патрульної поліції, звісно, в Донецькій області на увага, на незаконному придбанні та зберіганні бойових припасів. Тобто, начальник поліції торгував незареєстрованими незаконними. Припасами, ну і фактично зброєю, бо тому що один патрон навіть від автомата це є людське життя. Так от, теж е, накрили вони цілу злочинну групу в складі командира взводу роти тактико, тактико оперативного реагування, ну і трьох патрульних поліцейських. Всіх їх додатково підозрюють у, звісно, що у незаконному обігу наркотиків, одержані хабарів від наркоторговців. Ну, Ми розуміємо, що хто що береже. Будь-хто, охороняє, той з того і має. Так от правоохоронці, ну, маю на увазі ДБР, чи Новіті, провели е, обшуки, санкціоновані у службових кабінетах керівництва управління патрульної поліції, одним словом, мали люди на що подивитися. І найцікавіше, під час слідчих дій у кабінеті начальника виявили і вилучили гранату, звісно, незареєстровану, і понад тисячу набоїв. Звісно. Незареєстрованих, які зберігалися без передбаченого законом дозволу. Ще раз нагадую: хто що охороняє, той то і має. Це така ще давня приказка. Вона, напевно, ще від часів Російської імперії. І наостанок новина у стилі хай-тек. В Києві тут поліція затримала 32-річного чоловіка, який намагався за допомогою квадрокоптера. Знаєте, так, Відправити наркотики. І де ви думали? У Лук'янівське СІЗО? Як це було під час патрулювання території поблизу СІДО, СІЗО на вулиці Дегтярівській, правоохоронці помітили такого собі підозрілого чоловіка? Ну і відповідно його перевірити, і під час перевірки у нього виявили, що квадрокоптер, і речовини, назвемо так, схожі на наркотичні, тому що експертиза триває. І що ви думаєте, цього 32-річного мешканця Київської області, звісно, затримали, і тепер йому загрожує увага, до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Я не знаю, що він собі думав. Сподівався, можливо, якось конкурентом стати і потіснити ринок так званих вертухаїв, адже відомо кожному, хто хоч раз побував у буцегарні. Нагадую, я 524 дні провів СІЗО, і я знаю, що це правда. Аби були гроші, купити у наших тюрмах можна і телефон, і айпеди, комп'ютери, наркоту і навіть повію. Просто це буде там в два-три рази дорожче. І на завершення, хочу вам знову нагадати: телеканал КРТ закрили в ефірному мовленні, але ми продовжуємо транслювати у Ютубі, продовжуємо транслювати в Телеграм-каналі. І Фейсбук і Інстаграм. Тому, будь ласка, підписуйтесь на нас, ви цим нам дуже і дуже допоможете. А я, Руслан Коцаба, уже в статусі блогера, а не телеведучого. Хотів би запросити всіх наших е, політологів, гостей студії, які були тоді, коли ми працювали е, на повну силу. Будь ласка, приходьте, стіл великий, стіл довгий, стіл широкий. Всі ми тут помістимося і зможемо. Подавати різні точки зору для вас, шановні наші глядачі. Зараз мушу з вами тільки попрощатися, побажати вам щастя, здоров'я, кохання, удачі. Ну, звісно, це все під мирним українським небом. Нехай щастить!